Штрафи за порушення правил військового обліку можуть зрости, припускають народні депутати. З такою, принаймні, законодавчою ініціативою виступив уряд, а вже завтра її можуть підтримати в профільному комітеті парламенту. А от перейти до голосування в другому читанні за цей законопроект Верховна Рада зможе не раніше, ніж за 2 тижні. Тож стягнення за порушення правил військового стану може становити від 17 до 25,5 тисяч гривень. І це значно менше, аніж пропонували в Кабміні. Про це розповіли коментарі і детальніше зараз про це в цьому питанні будемо розбирати з Андрієм Осадчуком, народним депутатом України, першим заступником голови Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності. Вітаю вас, пане Андрію, слава Україні! Героям слава! Пане Андрію, перше питання, от коротенько просто. Я був свято впевнений, що ці норми про штрафи були все ж таки вписані в закон про мобілізацію, ухвалений, який набуде чинності 18 травня. А виявляється, це не так. А як так трапилося, чому? Не ви один так думали. І це яскравий доказ того, що уряд і Міністерство оборони повністю провалили комунікацію законодавчих змін. На жаль, коли Верховна Рада голосувала вже остаточну редакцію змін до мобілізаційного законодавства, ніхто з уряду не вийшов на прес-конференцію чи з Генштабу, не пояснив, як, що, куди. І в результаті інформацію люди черпали в основному з анонімних телеграм-каналів і з якихось чуток. Тому дійсно всі впевнені, що з 18 травня набувають чинності не просто закон, а й додаткові шалені штрафи. Але це повністю не відповідає дійсності. Ситуація така, я поясню в 2 словах. Взагалі, перший раз Кабмін подав цей законопроект ще 25 грудня минулого року разом з першим законопроектом про вдосконалення мобілізації. І з того часу цей законопроект лежав в Верховній Раді. Як ви, може, пам'ятаєте, перший мобілізаційний законопроект Кабмін з ганьбою відкликав, здається, 6 чи 7 січня, і переподав його тільки 30 січня. А от законопроект про штрафи, він так весь час і лежав, і насправді ніхто ним особливо не цікавився. Але коли справа дійшла вже до фінального розгляду основного закону про вдосконалення мобілізації, військові, напевно, або Міноборони згадали, що лежить цей законопроект, звернулися до Комітету правоохоронної діяльності, де я є першим заступником. Ну і, власне, ми його обговорювали з ним. Тут важливо те, що ви сказали тільки що в підводці до нашої розмови, що дійсно амбіції авторів законопроекту були цілком неадекватні. Бо в первинній редакції, яку подавав Кабінет Міністрів, пропонувалися штрафи на рівні там від 50 до 200 тисяч гривень. Ми їм популярно пояснили, що такого рівня штрафів в українському адміністративному і навіть кримінальному законодавстві і близько немає. Ми розуміємо потребу вдосконалення відповідальності, але все-таки ми маємо триматися якихось берегів і якогось балансу відповідно до чинних правил загального кримінального судочинства. Так само Кабмін хотів запровадити кримінальну відповідальність за відмову проходження ВЛК, військово-лікарської комісії. Ми цю історію їм теж завернули. І сказали, що хлопці, вибачте, але це занадто, це надмірне покарання за подібні правопорушення. Менш з тим, були нетривалі, але напружені дискусії. Законопроект був проголосований в першому читанні ще десь, по-моєму, 2 чи 3 тижні тому. Час швидко йде. А я можу вам лише підтвердити, що вже сьогодні профільний комітет розглянув законопроект до другого читання. Це вже відбулося. І підтримав фактично редакцію, яка й розглядалася нашим комітетом декілька тижнів тому. По суті, ви назвали ці цифри. Це збільшення штрафів десь в 5-6 разів порівняно з тим, які вони є зараз. А глядачі мають розуміти, що вони зараз є, вони чинні. І зараз там рівень штрафів до 1700 гривень, от я дивлюся на свої записи. А для посадових осіб, юридичних осіб від 5000 до 8,5. Це для фізосіб буде піднято в особливий період. Тобто зараз, як ви правильно сказали, від 17 до 25500. А для юросіб, для керівників, там підняли від 34 аж до 59500. Але це не 200, як просив Кабмін, але, як на мою думку, теж дуже-дуже багато. Це якби суть того, що пропонує комітет. Власне, більшість проголосувала. Я не голосував за цю історію, я утримався. Поясню швиденько чому.
Перш за все, мені дуже не подобається традиція фактично «Слуг народу», яка триває вже років 5, поки вони при владі, вирішувати всі складні питання підвищенням покарань. Це було вже десятки разів. Ковід почався, пропали маски, давайте саджати в тюрму всіх, хто перепродує маски. Пожежі були, пам'ятаєте, там лісові, давайте саджати в тюрму всіх бабусь, які палять хмиз і так далі. Я вважаю, що це абсолютно неправильний і такий досить тоталітарний підхід. Особливо, коли ми говоримо про вдосконалення мобілізації, яку треба було уряду і Міністерству оборони починати ще рік-півтора тому, як мінімум. Цього, на жаль, не було зроблено. Тому перекладати всю відповідальність на громадян, я думаю, це занадто. Плюс все-таки в Києві люди трохи більше заробляють. Але для регіонів України, особливо для глибинки, пропоновані розміри штрафів, вони насправді космічні. Пане Андрію, я з вами погоджуюсь, але, тобто є ж просте рішення. Не хочеш платити штраф, дотримуйся законодавства. Крапка. І тут немає вже значення, чи там 10 гривень штрафу, чи 204 тисячі, як передбачалось початково урядом. Ну, хіба ні? Так можна договоритися і до 10 років тюрми. Має бути можна, баланс розміру відповідальності. Можна, але в нас війна. Має бути баланс розміру відповідальності. Ми з вами демократична республіка. Ми не Російська Федерація. Те, що громадяни зобов'язані виконувати свій обов'язок по військовому обліку, з цим немає жодних питань. На жаль, останні 20-30 років ніхто належним чином цим не займався, як держава, так і громадяни, так і підприємства, установи, організації. Біда в тому, що за цим законом можна буде оштрафувати всіх. І я боюся, що ТЦК замість того, щоб дійсно займатися рекрутингом, займатися нормальною роботою по призову, будуть займатися тим, що будуть масово виписувати постанови про адміністративний штраф. Чим завалять суди, є і така не небезпека. Зможуть це швидко розглядати. І це не дасть ніякого ефекту. Розумієте, нам же ж не шашечки, нам їхати треба. Нам треба вдосконалювати мобілізацію. Я погоджуюсь з вами, пане Андрію, але є така небезпека, але з іншого боку, напевно, вам доводилось чути думку там, коли люди казали, які не хочуть там категорично йти виконувати свій громадянський обов'язок, казали, що я краще сяду в тюрму. От, є ж такі і такі теми. Скажіть, будь ласка, як тоді? Вибачте, будь ласка, зараз є кримінальна відповідальність, і вони рано чи пізно сядуть, не переживайте. Я не переживаю, я намагаюся з'ясувати, як це буде працювати. Тому от як це буде працювати, пане Андрію, як відбуватиметься ця градація, за що, кого, в яких випадках каратимуть? Я на засіданні підкомітету звертався з цим питанням до представників Генштабу і Міноборони. Я їх спитав просте питання. Як ви собі уявляєте через 6 місяців роботи цього закону? Що зміниться? Які будуть наслідки для мобілізації, які будуть наслідки для судів, і як це взагалі спрацює. На жаль, відповіді я не отримав. І не тільки я, а комітет не отримав. Тому що, шановні представники Міноборони, керуються простою логікою. Треба збільшити відповідальність. Окей, з відповідальністю більш до вашого питання, за що? Насправді, ми з вами і всі громадяни призивного віку зобов'язані надавати величезну кількість інформації, яку ми ніколи не надавали в ДЦК. Наприклад, стан вашого здоров'я, погіршення вашого здоров'я, народження вашої дитини, видача вам закордонного паспорту нового і так далі, і так далі. Ми намагалися в комітеті домовитися з військовими про те, що громадянин України не повинен нести відповідальність за ненадання інформації, яка і так відома державі. Наприклад, закордонний паспорт, це ж вам видала держава, а не хтось там на базарі вам виписав. Відповідно, якщо держава знає, що у вас є новий закордонний паспорт, як можна вас карати за те, що ви це не повідомили в Міністерство оборони? Це ж абсурд. І саме для цього є приписка в ухваленому законі про те, що відповідальність не наступає за ненадання інформації, яка в автоматичному порядку може бути отримана центрами комплектації. Але тут виникає питання, що значить може, і наскільки ефективно працює обмін між реєстрами, які нам обіцяли, що буде працювати. Я цього теж не знаю. Тобто питань залишається набагато більше, ніж відповідей. Простих рішень тут немає. І я просто залишаюся при своїй думці, що це рішення а) запізніле, б)
воно навряд чи дасть ефект в найближчі півроку-рік, якраз тоді, коли нам треба покращувати роботу з мобілізацією. А відповідь моя, як це покращувати, дуже проста. Підвищувати якість роботи ТЦК, підвищувати кадровий склад, покращувати процедури їхньої роботи. Оцим треба займатися, на мою думку, першочергово. Пане Андрію, я просто коли, ну, от, бо про це говоримо, про ці нюанси мобілізації, кожен день говоримо, і кожен день з'ясовується, от в мене, даруйте, складається враження, це не до вас конкретно там претензія, це загалом до депутатського корпусу, до законодавців, що, ну, реально щось там обговорюється якось, а ніхто не, ну, конкретики якоїсь, ніхто, от об'єктивно, надати не може. Я що зараз маю на увазі? Добре, відставили зараз цифри. Чи є, ну, от там на комітеті ж так само обговорення, чи є розуміння? Я розумію, як, до прикладу, діють система діяпокарань, штрафів за порушення правил дорожнього руху. Ти порушив, тобі прийшло повідомлення, там, так, вже зараз там і Дія є, і там приват, додаток 24 і так далі. Ти його гасиш, цей штраф, ну, сплачуєш. Якщо не сплачуєш, він там в два рази підвищується, і далі це йде до виконавчої служби, далі вона займається, але він може там висіти реально роками, поки ти не будеш там продавати автівку чи перереєстровувати її. Як тут буде? От, до прикладу, я там, ну, не прийшов, не став на військовий облік, там, чи не відмовився проходити ВЛК. Мені виписали штраф. Що далі? Ну, по-перше, частина ваших зараз, вашого бідкання, як кажуть в селі українському, про якість інформації, про якість телемарафону. На жаль, ви говорите про те, про що ми говоримо в Верховній Раді, що людям не пояснюють складні, важливі історії. А треба пояснювати, як ви кажете, це треба було робити вже декілька місяців. Поясніть. Треба було робити з грудня місяця. Цього ніхто не робив. Бо ніхто не хоче виходити до журналістів і з ними спілкуватися. А ні, зараз ми спілкуємося. Поясніть, будь ласка, щоб не витрачати. В нас дві хвилини буквально, пане Андрію. Мусимо вже закінчити цей ефір, на жаль. Сама головна новація цього закону, яка дає відповідь частково на ваше питання, те, що фактично виписувати ці адміністративні штрафи можна буде за аналогією з порушенням правил дорожнього руху, а саме без складання протоколу, а зразу виписується штраф, який зразу направляється громадянину. Якщо він його не оплачує, він направляється в суд і потім в виконавчу службу. Саме це мене і турбує, що з одного боку це спрощення процедури притягнення, і, напевно, це правильно, якщо там людина не з'являється, не дає інформацію і так далі. Але з іншого боку, я боюсь, що ми можемо просто завалити суди цими провадженнями, і це буде затягуватися на місяці. І, як я вже сказав, навряд чи може допомогти покращенню мобілізації в нашій країні. Почуто, пане Андрію, дякую вам за розмову і так само запрошую вас частіше з'являтись для роз'яснень от тих речей, які, ну, треба дійсно часом розжовувати просто на пальцях, як то кажуть, тому що питань дуже багато. Андрій Осадчук, народний депутат України, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності.